2 вересня сумчани відзначають 371 рік від дня заснування обласного центру. Історія будь-якого міста є невід'ємною частиною історії всієї країни. Заснування Сум пов'язане з подіями визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Серед істориків існує декілька версій щодо року заснування міста. Найвірогідніша датується 1655 роком. Саме тоді на місце нинішніх Сум прийшли переселенці з Київщини на чолі з отаманом Герасимом Кондратєвим. Козаки почали зведення оборонних споруд, а у 1658 році було сформовано Сумський Слобідський козачий полк. Назва міста традиційно для Слобідської України походить від гідронімів на позначення урочища – місця злиття річок Суми і Сумки та впадіння їх у річку Псел. Про те, яку роль у житті відіграє рідне місто, розповідають самі сумчани. Я дуже люблю наше місто за те, що воно максимально затишне. Тут всі один одного знають, якщо не прямі знайомі, то через знайомих. Куди б не пішов в свої улюблені місця, можеш зустріти своїх друзів, якихось цікавих, класних людей. У нас дуже багато прогресивних людей, дуже наш прекрасний цукор, вони купу всього чудового роблять. Просто атмосфера міста, вона причудова. Максимально затишна, атмосферна, і я, напевно, не проміняла б зараз місто, це ні на яке інше. Тому так, з ним міста, перемоги, миру, затишку, і щоб у всіх все було чудово. Я люблю Суми, бо це місце найрідніше. В моєму місті найкрасивіші заходи сонця. Яскраве сонечко будуть все моє життя, мене вранці своїми теплими, ніжними промінчиками. Тут моя сім'я, тут мої друзі, тут я знайшла перше кохання, тут я вступила до університету, прожила найулюбленіші моменти мого життя. Вітаю всіх сумчан з ним міста. Нехай кожен куточок Сум буде особливим для кожного з нас. Нехай тут народжується щастя та кохання. Хай місто росте і розвивається. Нехай тут здійснюються наші бажання, здійснюються наші мрії. А головна наша мрія одна – мир зі святом. Своє місто, я його люблю за його красу, за те, що тут привітні і вічливі люди. Суми в нас ловиться жовтими маршрутками, це, я думаю, всі і так знають. А до Дня міста я хочу побажати, щоб в Україні закінчилась війна. Це буде найголовніше, що трапиться по всій Україні. Відрізняється від інших воно тим, що воно для мене рідне. А тим також, що тут люди добрі, ну, звичайно, не завжди, але є міста там, де гірша ситуація, відкриті люди. Є також історичні пам'ятки, якими можна пишатися. Їх, звичайно, мало, але хотілося, щоб було більше. Бажаю нам всім перемоги, бажаю більше заходів в місті Суми, щоб були вони спрямовані і творчості, і були спрямовані також в руслі історичному, щоб розповідали більше про наші історичні пам'ятки, про історію міста, бо це дуже важливо. Мало сумчан знають історію міста, але хотілося б, щоб вони знали. Ми бажаємо, головне, не втрачати оптимізму. У нас дуже гарне місто, дуже хочеться, щоб наші дітки ходили до школи, ходили в класи. Дуже сумно, на жаль, що не всі зараз, нема такої можливості для всіх діток. Бажаю всім сумчанам витримати ці тяжкі дні, вірити в перемогу і все найкраще. Сумчани, наші співвітчизники, незабаром День міста. Я вважаю, що Сумщина в цій ситуації виступила короною нашої батьківщини. Вона, наша корона, направлена в сторону Москви, в сторону цього болота. І нашу корону питали захватити Сумщину. Півтора року назад у нас велись бойові дії. Якщо Сумщина – це корона України, то, можливо, Суми – це брилянт в короні України. З ним міста вас! Ми самі приїхали з Білопілля, місто, яке постійно під обстрілами. І саме Суми нас прихистило і захистило. Тому всім сумчанам бажаємо миру, перемоги. Сумчанам я хочу побажати наснаги, хочу побажати впевненості в собі, впевненості в нашій країні, в нашому місті і всього найкращого.
Хочу привітати своє улюблене місто Суми з його днем народження. Хочу побажати йому миру, затишку, щоб поскоріше ця війна закінчилася, щоб люди, які тут живуть, та й по всій країні себе чувствували в безпеці. Ну і всього самого найкращого. Я люблю це місто, я тут народився, я тут живу. Хочеться побажати сумчанам сміливості і терпіння, бо наше місто велика просто молодчинка, тримається дуже міцно, стійко. Дуже люблю місто Суми. Не знаю, тут так затишно. Ці наші люди, наші містяни добрі, завжди відкликаються на допомогу, просто щоб ми були сильними. Для мене Суми – це місто, в якому неймовірно комфортно. Ти відчуваєш гармонію, ти відчуваєш себе щасливою людиною. Унікальна, і де б я не був, в якому куточку світу, мені завжди хочеться повернутися у Суми. А Суми – це місто, де живе моя родина, найближче до мене люди, мої близькі, родичі та друзі. Тому Суми – це місто унікальних людей, місто креативних людей і місто тих людей, які півтора роки тому усі разом об'єдналися та захистили наше місто. Тому зі святом – найкраще місто на землі. Сьогодні перлина Слобожанського краю приймає вітання. Це свято всіх, хто тут народився і виріс, хто приїхав колись, щоб залишитися назавжди у місті з особливим колоритом, традиціями і славною історією.